Подолати корупцію неможливо без подолання бідності, заявив Олег Ляшко. Лідер радикальної партії впевнений, що створення антикорупційного суду не вплине на покращення рівня життя українців. Крім того, не вирішить проблему корупції. Політик вважає, що антикорупційним повинен бути кожен суд України – від районного до Верховного. У нас в усіх інших судах люди правди знайти не можуть, незважаючи на заяви президента Порошенка про чесну судову реформу, якої насправді немає. Усі ці так звані судові реформи переслідують одну мету – підпорядкувати судову гілку влади президенту, для того, щоб потім малювати йому результат на виборах. Наша позиція дуже проста – переобрати всіх суддів і прокурорів, всіх до одного, набрати нових людей і створити повністю антикорупційну судову систему. Не якийсь окремий антикорупційний суд, тим більше керований зовні. Народний депутат зазначив, що жоден суд не зможе подолати корупцію, адже вона має глибокі причини. Причини корупції дві – бідність і друга – несправедливість і безправ'я. Для того, щоб подолати бідність, ми пропонуємо план робочі місця, зарплати, підвищення доходів українців, розвиток національної економіки. Для того, щоб подолати безправ'я і несправедливість, яка є, переобрання всіх до одного суддів. Нові суди, нові прокурори, нова вся судова система, а не написана в адміністрації президента чи десь по закордонах. Оце і буде реальною боротьбою з корупцією. А коли в нас 70% громадян на субсидіях по ЖКХ, 90% громадян хліб без води, без масла їдять, і то на хліб ще не вистачає. Про яке подолання корупції ми можемо говорити? Коли ця корупція не тільки вверху, а до самого низу. Що, в районах не дерибанять землю чи комунальне майно? Чи хабарі не беруть, не дають і так далі? Тому подолання корупції – це в першу чергу подолання бідності.